Відбудова нової хижі радіотелевізії Войводині почала концом прийшлого року на Мішелуку, на істім місці, де є зруйнована 1999 року з боку НАТО пакта. Вільково розчисцені терен, положені фундаменти, вілята перша плоча у сутеренській частці, а концом марця почало вилівання нової приземної плочі. По її вилівання на шоре закінчення проєкту за окончування роботи, хтори би ще мали придати управі за капітальні укладання, а потім шлі заявні набавки за третю част роботи. Теді би уж мав бути познати і конечний датум за закінчення відбудови нового дома РТВ. Будинок поверхності 17530 квадратних метрів буде мати 5 телевізійні і 6 радійські мультифункціональні студія і всі необхідні провадзації технічні і технологійні просторії. Викупна вредність інвестиції – коло 2,6 мільярдів динарів. Проєкт фінансований з републічного і покраїнського бюджету, а очікує ще й потримовка городу Нового Саду. Перша фаза роботи би мала бути закінчена на початку слідуючого року.